У Києві затримали банду іноземців, які ошукували та грабували пенсіонерів. До злочинної групи входили двоє чоловіків та двоє жінок, усі громадяни Молдови. Жінки приходили до літніх людей додому, називалися соцпрацівниками та міняли заощадження стареньких на сувенірні гроші. Мовляв, грошова реформа. Чоловіки були за водіїв та охоронців. Вони не постійно мешкали на території міста Києва, приїздили з міста Одеси, з ним винаймали житло на кілька днів, коювали декілька шахрайств або пограбувань і виїздили за межі міста Києва. А якщо щось заважало, вони також вдавалися до насильницьких дій, скоєння пограбувань та розбійних нападів.